Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Останки 26 вояків армії Української Народної Республіки перепоховали у Красилівському районі. 12 автівок з іноземною реєстрацією розмитнили в Хмельницькій області. Останки 26 вояків армії Української Народної Республіки перепоховали у Красилівському районі. Про це повідомляє відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Святослав Шеремета. За його словами, у селі Великі Зозулинці у жовтні цього року були знайдені останки 26 осіб зі слідами насильницької смерті. Тут є людські останки, є масове поховання, були проведені ексгумаційні роботи, ексгумаційні дослідження, під час яких були вилучені останки, проведені ексгумації, і сьогодні відбулося урочисте перепоховання. Наразі матеріал готується до ефіру. Більше дивіться у випуску новин о 20:40. 12 автівок з іноземною реєстрацією розмитнили у Хмельницькій області за новими правилами. Про це повідомив заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук. З якими проблемами стикаються власники автівок при переоформленні, дізнавалась Вікторія Зелінська. Власник авто з іноземною реєстрацією Роман Ніколаєв придбав автівку півроку тому. Чоловік каже, планує розмитнити транспортний засіб та не знає, скільки на це потрібно коштів. Налаштований розмитнити, весь пакет документів, можна сказати, вже маю. Машина повністю легально загнана, має всі документи, все як підтвердження. Поки що тільки одна перепона в розмитненні – це нечіткість зі сторони митниці. Я не можу наперед знати, скільки що коштує і скільки мені потрібно грошей. Вартість розмитнення я можу знати тільки тоді, коли машина буде загнана на митницю. А там є вже приклади на території України, коли людям обіцяли одну вартість, заганяють машину, а вартість виростає на 20, 30, 40, 50%. І поки що це одне саме з великих питань, скільки буде коштувати сама процедура розмитнення. Олександр Півторак придбав машину на іноземній реєстрації за 1500 євро. Чоловік розповідає, за новими правилами розмитнення обійдеться втричі дорожче від ціни придбання автівки. Хочу задати декілька питань, тому що ті ставки, які є набули чинності, наразі вони є непідйомними. Тобто моя машина буде коштувати в розмитненні в 3 рази вище, ніж сама вартість машини. Тобто, це абсурд, це не піддається ніякій логіці. Сьогодні у приміщенні Хмельницької митниці Державно-фіскальної служби обговорили 16 питань стосовно правил розмитнення. Перше питання – які документи необхідно подавати, як відбувається сама процедура митного оформлення, заїжджаємо в зону митного контролю, не заїжджаємо. Ну і питання визначення вартості, а також суми податків, які необхідно сплатити. Береться вартість транспортного засобу. І нараховується на цій вартості 3 податки – мито, акциз і ПДВ. Мито 10% від вартості, акцизний податок в залежності від об'єму двигуна і ПДВ. За словами заступника начальника митного поста Хмельницький центральний Ігора Овчарука, в області станом на сьогодні з іноземною реєстрацією розмитнили 12 автівок. Нагадаю, 25 листопада набули чинності зміни у податковому та митному кодексах щодо переміщення і використання автівок на іноземній реєстрації. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Денний або місячний електронний проїзний квиток можна придбати за допомогою QR-коду. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, відсьогодні за допомогою мобільного додатку пасажири зможуть оплатити проїзд у тролейбусі. Вартість електронного денного проїзного – 10 гривень. Місячний проїзд становитиме 130 гривень. Ця технологія якраз по денним і по місячним проїзним, ми одні з перших в Україні, які її запроваджують. Тому тут прогнозувати щось дуже важко. Звичайно, що відсоток людей, які на сьогодні оплачують проїзд за допомогою QR-кодів, вона є невеликою, але вона постійно зростає. За словами Андрія Бондаренка, оплатити проїзний зможуть власники карток інших банків. Для цього потрібно встановити спеціальний мобільний додаток на смартфон. Нагадаю, система разового безготівкового розрахунку з'явилась у місті у травні 2017 року. Далі короткий огляд другої частини випуску. Уродженка Білорусі, а тепер хмельницька художниця, провела в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж майстер-клас з іконоопису на склі. У Хмельницькому триває заключний етап обласної динаміади 2018.
25 тонн дизельного пального хмельницькі обласні фіскали вилучили з незаконного обігу у двох осіб – з Дунаєвець та Нової Ушиці. Про це розповів начальник відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області Віктор Чиж. В таких районах, як Дунаєвці та Нова Ушиця, два місцеві жителі здійснюють роздрібну реалізацію паливно-мастильних матеріалів зі стаціонарних автозаправних станцій, не маючи при цьому відповідних дозвільних документів. Йдеться про вилучення 25 тисяч літрів дизельного пального на суму 750 тисяч гривень. І також вилучено обладнання АЗС. За словами Віктора Чижа, за даним фактом складено адміністративні протоколи за частиною першою статті 164, а саме порушення порядку господарської діяльності. Санкція статті передбачає штраф. Також, згідно з рішенням суду, у чоловіків можуть конфіскувати як пальне, так і обладнання, за допомогою якого вони реалізовували паливо. Також дані особи абсолютно не зареєстровані в органах державної влади як фізичні особи підприємці, чи не мають іншого статусу юридичної особи. Таким чином вони здійснювали комерційну діяльність, не сплачуючи при цьому жодної гривні податків. Як розповів Віктор Чиж, з початку року Державна фіскальна служба в Хмельницькій області зареєструвала 25 подібних фактів. З незаконного обігу вилучено 553 тонни паливно-мастильних матеріалів на загальну суму 12,7 мільйона гривень. Уродженка Білорусі, а тепер хмельницька художниця Тетяна Цимбарецька провела в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж Летичівського району майстер-клас з іконопису на склі для дітей недільної школи. Нагадаю, зараз у музеї заповідника експонуються ікони художниці, написані на склі та дереві. Художниця з Білорусі Тетяна Цимбарецька проводить для дітей майстер-клас написання народної української ікони на склі. Їх селяни перемальовували на склі з надрукованих святих образів. Обводили спершу сумішу попелу з олією, а потім розфарбовували в яскраві кольори рослинними барвниками. Діти з недільної школи використовують маркери та олійні фарби. Разом з дітьми іконопису навчається місцевий священник, настоятель замкового храму отець Петро. Якщо, наприклад, людина вміє робити це, людина творить, людина душею це пише, скажімо так, появляється натхнення, я так думаю, під дією Духа Святого, і твориться якась ікона. Священник каже, у хаті його батьків були і канонічні ікони, і народні. Були і такі, і такі. Знаєте, час проходить, і зараз от приїхали додому до батьків, вже познімали ці ікони і купили, такі, скажімо, я приїжджаю, я на них дивлюся. Ікона гарна, кольори підібрані, але там якось, нема душі в цій іконі. Зараз у музеї заповідника Межибіж експонуються ікони Тетяни Цимбарецької. Більшість написані на склі. Художниця каже, займається іконописом 6 років і 4 з них пише українські народні ікони на склі. До того художниця писала образи в візантійському стилі. Візантійські ікони. Не може бути таких квітів і не може бути такого намиста в Богородиці, як в нашій. Вона схожа на мати. Тому вона дзвінка, вона щира, вона наша. Вона відображає і наш бит, і нашу любов до батьків, наше кохання, нашу любов до того, що оточує, до всього світу, і, звичайно ж, віру до Бога. В ній все. Ікона на склі або ж народна чи хатня ікона – не канонічна ікона, вона ніколи не використовувалася для богослужіння, тільки для домашньої молитви. В діючій експозиції є і візантійські ікони, написані художницею на дереві. Тетяна Цимбарецька каже, везла деревину з Білорусі. А це з моєї родинної хати. Брат почав робити ремонт, і коли він зняв ці дошки, я поняла, що вони для творчості, вони для ікон, а не для костра. І дуже дивно було, коли я їх везла через таможню, дивитися в обличчя митників, які не розуміли, чому ці дрова їдуть в Україну. Виставка експонуватиметься після Нового року, а майстер-класи для відвідувачів недільної школи художниця планує продовжувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Сьогодні в Хмельницькому розпочалися останні змагання Динаміади 2018. Йдеться про 3 види спорту з 10. Це плавання, волейбол та гирьовий спорт. Заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський повідомив. Остаточні підсумки змагань правоохоронних органів та рятувальних служб суддівська колегія підіб'є завтра.
Зараз ви бачите, як учасники вагової категорії 68 кілограмів виконують вправу поштовх. За 10 хвилин найбільше підйомів здійснив представник головного управління Нацполіції в області Леонід Шевчук – 65. Звичайно, було краще, було 90, але цей результат я дуже радий. Я приїжджав, настроївся, був хотів 50 раз, але тут десь удача пішла, гіря пішла, вверх сама йде, тільки підкидуєш. Вроді би нормально, мені подобається цей результат. Що я задоволений. У змаганнях з гирьового спорту беруть участь 6 команд. У кожній 5 чоловіків та жінка. Загалом 36 спортсменів. Учасники чоловіки виконують 2 вправи – ривок та поштовх гирями 24 кілограми. Жінки виконують ривок гирою 16 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту, цьогорічний срібний призер чемпіонату світу Полміра Квіквінія, каже, брав участь в обласних динаміадах кожного року. А в 2018-му він оцінює змагання. Учасник може підняти як і від 5 разів, так і до 100, і за більше як 100 разів. Мій найвищий результат в поштовху був 191 раз, а в ривку 256. Змагання з волейболу розпочали команди Нацполіції та військової частини 3053. З рахунком 2-0 перемогли поліцейські. Друга зустріч поміж командами ОСБУ та Державної фіскальної служби. З рахунком 2-0 перемогли представники Служби безпеки. В плаванні перемогли спортсмени Національної академії прикордонної академії. Друге місце зайняли спортсмени Головного управління Національної поліції в Полтавській області. І третє місце зайняли спортсмени Служби безпеки України. Інтрига в нас буде продовжуватись до фінального матчу з волейболу. Зараз розподіл місць перших трьох такий. На першому місці спортсмени-поліцейські, на другому місці прикордонники і на третьому представники Служби безпеки. Але волейбол поставиться на свої місця. За кілька хвилин розпочнеться ключова гра змагань з волейболу «Динаміади 2018». Гратимуть команди Національної академії Державної прикордонної служби України та Головного управління Нацполіції в області. Це давні суперники, які змагаються в динаміаді за лідерство. У цій зустрічі перемогла команда прикордонної академії. Остаточні підсумки заключного етапу нашої динаміади 2018 будуть відомі завтра. Саме завтра вже фінальні зустрічі з волейболу. Нагадаємо, динаміада – комплексні змагання, які розпочинаються в квітні та завершуються в грудні і мають у програмі 10 видів спорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 145 борців вільним стилем 9 та 10 років змагались на обласному турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому. Головний суддя змагань Аркадій Дубілевич повідомив, до участі запрошували спортсменів, які займаються боротьбою не менше року. За словами головного судді, зазвичай на обласних дитячих змаганнях найбільше переможців серед спортсменів Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. В такому віці найкраща школа – це от наша, нашого обласного центру. А таких тренерів, як Тарадая, Власова, ну і ряд других, там, дячка, всіх. Багато дітей дуже способних, і зараз от такого віку у нас дуже багато діток, кількість велика. Головний суддя повідомив, цей турнір – останній в цьому році для 9- та 10-річних юнаків та дівчат. Наступні змагання відбудуться в 10-х числах січня. Тому, за словами Аркадія Дубілевича, який працює тренером з вільної боротьби в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, на новорічні свята спортсмени відпочиватимуть кілька днів. У нас 2-3 дні і все, йдуть знову тренування. У нас не може багато бути перерив. У нас 2 дні – це найвеликий перерив. Січень, Кам'янець-Подільськ. І в нас будуть дуже великі змагання 15 січня. Це до 23 чемпіонат України. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:40. Побачимось!